прізвище не остаточно. І насправді це перемога не політиків, це перемога виключно нас, людей. Тому що один сотник на цій сцені за хвилину зробив більше, ніж Яценюк, Кличко і Тягнибок за всі 3 місяці. Навіть 100 сотні студентів під стелою на Майдані зробили більше, ніж всі депутати разом узяті. І тому маємо розуміти, що більшість людей, які прийшли зараз до влади і ділять свої портфелі, насправді може діяти не в наших інтересах. І тому ми не маємо допускати помилки 2004 року. Коли нам кажуть Туршинов, що Майдан має розійтись, ми маємо розуміти, що наша перемога буде тільки тоді, коли ми остаточно доб'ємось покарання всіх винних, звільнення всіх в'язнів, а також повного перезавантаження влади та повних перевиборів до влади. Всі ті люди, які були при владі останні 10 років, мають піти геть. І на їх місце мають прийти нові люди і достойніші люди. І тому ми маємо домогтися того, щоб у нас був трибунал для злочинців. І в нас має бути люстрація для політиків. Трибунал для злочинців і люстрація для політиків. І для злочинців люстрація для політиків. Трибунал для злочинців люстрація для політиків. І також Небесна Сотня, мабуть, зараз спостерігає за нами. І саме тому ми не маємо жодного права складати руки. Ми зобов'язані і несемо відповідальність не лише перед собою, а й перед ними. І тому зараз кожен із нас має задати собі питання. А що я можу зробити для своєї країни? І піти це і зробити так, як він 3 місяці робив це заради Майдану. Самовіддано і чесно, і відверто, і співпраці з кожним із тих, хто зараз поряд. І остаточна перемога буде тоді, коли ми звільнимо всіх наших в'язнів, перезавантажимо повністю всю владу і всі обличчя у всій владі і будемо могутнім, потужним громадянським суспільством. Насправді Майдан зробив неймовірну річ. Він зробив все неможливе. І навіть ті, хто в нас не вірив, навіть наші деякі опозиціонери, які в нас не вірили, зараз вони, я думаю, мають бути просто в шоці. І якщо ми пройшли через все це, якщо ми зробили цю неможливу річ, я впевнена, в нас все вийде. Ми тепер зможемо все, все, що ми захочемо. Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо. Ну що, Даша, Спільна ТВ сказала, в принципі, все те, шановне, про що ми товариство, декілька говорили оголошень. Весь час. Спільна ТВ буде і стояти хотілося на би, оскільки сторожі того, щоб кожна політики людина, не змогли нас знову обдурити. Ми не просто будемо контролювати їх. Ми, кажемо ми будемо про те, що виставляти їм червоні прапорці, за які боротьба вони не зможуть вийти. Тому зобов'язує бути організованими і дисциплінованими. Повірте мені, ми маємо вчора вже намітилася така ситуація, коли тут у нас елементарні прохання щодо волонтерів спрямуватися туди чи туди, як виявляється,